У Миколаєві 19 дітей захворіло на кір. У Миколаєві вшанували захисників Донецького аеропорту. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго дня! Тож про ці та інші події більш докладно. Станом на 21 січня у Миколаєві на кір захворіли 19 дітей від 6 до 18 років. 10 з них – учні Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 2. В спеціальній загальноосвітній школі-інтернат номер 2 Миколаївської обласної ради навчається 153 дитини. 12 з них на індивідуальній формі навчання, 32 дитини були на канікулах і вони зараз не допущені до занять, вони знаходяться на дистанційній формі навчання, вчителі забезпечують їх матеріалом навчальним, домашні завдання, спілкуються з ними по можливості дистанційно, щоб вони не захворіли. На сьогодні 10 дітей, ті, що захворіли, знаходяться в лікарні. Решта навчаються, решта в нормальному режимі, в звичайному режимі навчаються в закладі. Проведено профілактичне щеплення, більше, я думаю, вам нададуть інформацію фахівці-медики. І проведено профілактичні роботи, забезпечено дотримання санітарно-гігієнічних норм, які зобов'язаний заклад забезпечити під час захворювання інфекційного. На стаціонарному лікуванні в Миколаївській обласній дитячій інфекційній лікарні перебуває 19 дітей. На сьогоднішній день це 19 хворих, 10 з яких – це діти з школи-інтернату номер 2. Вперше ці діти з'явилися у нас 7 січня, поступив перший хворий з цього інтернату, потім потихеньку почали з'являтися інші хворі, контактні, які не вакциновані, і яких були прояви кору. На сьогоднішній день їх 10 лікується дітей з інтернату, школи-інтернату номер 2. Всі дітки обстежені, як того вимагають маршрути пацієнтів, лікуються за рахунок, безкоштовно лікуються за рахунок бюджету. Всім вони забезпечені рентгенологічним обстеженням, лабораторним, біохімічним обстеженням, консультацією вузькими фахівцями обласними і мають всі медикаменти, які потрібні для лікування цього захворювання. Є діти, які з ускладненнями, з пневмоніями, в стані середньої важкості, є діти важкі. Всі діти знаходяться в відділенні номер 3. Окрім них, там немає інших хворих. Лікарі говорять, окрім 4 дітей, у яких паралельно розвилась пневмонія, всі інші лікуватимуться ще тиждень. Хочу звернути увагу всіх батьків на потребу і необхідність вакцинації дітей від кору, навіть зараз, коли є підйом захворюваності на грип. Тому що єдине, що може захистити вашу дитину від кору – це вакцинація. Сьогодні це вакцинація вже за останні 50 років спасла від кору 20 мільйонів життів у всьому світі. Тому це дуже важливо і сьогодні альтернативи її немає. Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Зведений оркестр військових частин Миколаївського гарнізону сьогодні долучився до всеукраїнської акції «Вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту». Акція відбулася вперше на базі Миколаївського міжнародного аеропорту. Самих кіборгів на заході не було. 9:30. Музиканти готуються до виступу. Повторюють композиції. В зведеному оркестрі 50 музикантів з 4 армійських частин та 1 Національної гвардії. У програмі 5 композицій в пам'ять про загиблих кіборгів. Ці військовослужбовці, ті, що захищали, ті, що загинули люди в Донецькому аеропорту, вони до сих пір в військах служать, вони до сих пір зараз знаходяться, скажімо так, в зоні ООС. І зараз до сих пір воюють і далі захищаються все. І це дуже важливо, тобто їх згадати, ще раз підкреслити їхній подвиг, тому що недаром їх назвали кіборгами, тому що вони були в таких умовах, що ніхто не вірив, що там ще хтось є, і вже всі думали, що там вже нікого нема, але все-таки ще там ще були, ще відстоювали
наш Донецький аеропорт. О 10-й годині починають грати. Дмитро Шиманський з Житомира. Служить в Миколаєві у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Разом з оркестром виконав марш нової армії. Написано не так давно, але вже стало хітом серед військовослужбовців. Взагалі композиція більш про те, що з нічого відродилась армія. Взагалі в тяжку хвилину знайшлися люди, які змогли стати і боронити свою державу. Начальник оркестру Національної гвардії Віктор Глухарєв розповів, як готувалися до акції та про тематику композицій. Мали декілька репетицій, не дуже багато поки що. Ми почали, створили зараз таку атмосферу, де ми могли би разом спілкуватися як диригенти, а також диригенти гарнізону, а також робити сумісні репетиції на базі оркестрів, які знаходяться в Миколаєві, і готуватися до всіх заходів. 5 композицій було виконано, 5 композицій, які були нібито, можна сказати, і патріотичного змісту, бо деякі, як я чув свідчення людей, брали за душу. А також ми, як скорботні мелодії звучали для того, щоб люди розуміли, то люди загинули, то наші герої, то наші бійці, яких ми вшановуємо. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Багатоквартирному будинку на вулиці Новобузькій 30-річна місцева жителька вдарила колишнього чоловіка ножем. Від отриманих ран він помер. Повідомлення про те, що у квартирі на вулиці Новобузькій, що у Інгульському районі Миколаєва, ножем поранено чоловіка, надійшло до поліції від медичних працівників близько 17 години 19 січня. На місце події приїхала слідчо-оперативна група. Від лікарів швидкої правоохоронцям стало відомо, що чоловік помер, а на тілі є колото-різані рани грудної клітини. Коли патрульні та медики зайшли до приміщення, чоловік вже був непритомний, у нього була колота різана рана, медики намагались надати йому допомогу, але не вдалося врятувати чоловіка. Патрульні затримали всіх, хто був на місці події, викликали слідчо-оперативну групу та передали затриманих слідчим для з'ясування всіх обставин справи. Поспілкувавшись із мешканцями квартири, поліцейські з'ясували, що загиблим є 42-річний колишній чоловік 30-річної господарки, з яким вона та її 26-річний співмешканець влаштували застілля, під час якого між колишнім подружжям періодично виникали сварки, і колишня дружина ножем вдарила у груди чоловіка. І біля села Зайчевське у вантажівки на ходу відчепився причеп та врізався у легковий автомобіль. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди троє людей дістали травм. Серед них – трирічна дитина. Аварія сталася на об'їзній дорозі біля села Зайчевське. До поліції надійшло повідомлення, що у Вітовському районі, поблизу села Зайчевське, на об'їзній дорозі, у автомобіля МАН відчепився причеп, який був завантажений насінням соняшника. Він виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з автомобілем Kia Sorento. В результаті зіткнення причеп перекинувся, а легковий автомобіль зайнявся.
На місце події прибули співробітники оперативно-диспетчерської служби Миколаївського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Двох дорослих доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги, де вони пройшли обстеження, отримали необхідну медичну допомогу. Одного з пацієнтів дорослих було в той же день направлено на амбулаторне лікування подальше. Трьохрічну дитину госпіталізовано до обласної дитячої клінічної лікарні, було прооперовано. Наразі один дорослий і один маленький пацієнт знаходяться в лікарнях, де отримують необхідну медичну допомогу. Є всі необхідні ліки, вони всім забезпечені. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує поліція. Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286. Порушення правил безпеки дорожнього руху. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00, тож не пропустіть.